Привіт! Оля Полякова на гонорар від скандального весілля купила реанімобіль, а Олег Кензов продовжує випускати пісні російською мовою. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава Про». Друзі, підпишіться на канал. Куди Оля Полякова витратила свій гонорар за скандальне весілля у Львові? Вчора у артистки відбувся концерт в Палаці Україна. Я там був. Оля багато говорила про сьогодення, визнавала свої минулі помилки. І це виглядало, знаєте, як сповідь перед глядачами. Взагалі, перша частина цього концерту, вона була присвячена виключно військовим і тим, хто постраждав від повномасштабного вторгнення. А друга частина – оптимістична. Але на концерті сталася ще одна подія. Полякова передала благодійному фонду евакуаційний реанімобіль для медиків 53-ї медичної роти, яка служить в напрямку Авдіївки. Машина придбана на гонорари від виступів, і також артистка передала кошти на закупівлю 5000 зігріваючих грілок українським бійцям. Ну, хтось зараз 100% буде писати, що я відбілюю співачку і багато-багато іншого, але... Мені все одно, друзі, пишіть що завгодно, але думаю, що реанімобіль і грілки точно не будуть зайві нашим хлопцям і дівчатам. А ще мало хто знає, що Оля Полякова підтримує дітей-сиріт з прифронтових територій, які тимчасово живуть в Туреччині. Ну і до речі, ми скоро будемо знімати велике інтерв'ю зі співачкою, і повірте, ви дізнаєтесь ще кілька цікавих і маловідомих фактів про неї. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. І хейтери, давайте, пишіть свої коментарі, чекаю. Хореографиня Ілона Гвоздьова збільшила груди. Я вже розповідав, що Ілона хотіла це зробити давно, і ось нарешті наважилася. І з'явилась перша реакція дівчини після операції. Вона каже, що вже виходить з наркозу і все добре. Я запропонував Ілоні зробити інтерв'ю «Слава Плюс», і вона погодилась. Ну і дуже скоро все особисто розпитаюсь. І не тільки про це. От що б ви хотіли дізнатися у Ілони Гвоздьової? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Російський репер Моргенштерн програв суд зі Службою безпеки України. У 2021 році Моргенштерна повторно внесли в так званий чорний список артистів, які загрожують нацбезпеці України. І окрім цього, у цьому списку ще близько 200 інших артистів з Парижа. Але Алішер, а саме так звуть Моргенштерна, хотів скасувати це рішення і подав до суду. Правоохоронці вважали, що репер під час своїх виступів пропагує культ насильства і жорстокості, а також вживання наркотиків. І крім того, російський артист спровокував скандал під час виступу в Одесі у грудні 2019 року, де було оголошено траур за загиблими у пожежі. Натомість Моргенштерн назвав це показухою. СБУ наполягає на тому, що пісні Моргенштерна принижують та ображають людей, а також пропагують неповагу, алкоголізм та інші шкідливі звички. Але Моргенштерн все заперечує і подав до суду, але програв його. І ще одна дуже цікава деталь. СБУ заявляє, що артисту можна в'їжджати в Україну і перетинати державний кордон. Ну і до речі, Моргенштерн донедавна був в Дубаї, у США, а де зараз – невідомо. Та й, в принципі, не дуже хочеться про це дізнаватися. Христина Соловій назвала дурами усіх артисток, які не їдуть на передову підтримати хлопців. На думку співачки, є чимало виконавець, які раніше були бажаними зірками на Росії. Але сьогодні перевзулися, переклали свої пісні рідною мовою і примазались до свідомого українства. Утім, маючи вплив і популярність, вони чомусь не квапляться підтримувати морально військових на фронті. Ось подивіться. Дуже багато пристосуванців і перевзуванців з'явилось. Пристосуванок і перевзуванок. І всі вони дуже навчилися існувати в цьому, в неіснуючій інфраструктурі українського шоу-бізу. І розуміють, як легко можна впливати на аудиторію, як просто можна вчора, будучи ще бажаним артистом в Росії, сьогодні записати цілу низку пісень українською мовою чи переінакшити тексти українських поетів і примазатись до свідомого українства. І такі люди чомусь, маючи ще один важливий інструмент, маючи популярність, маючи авторитет і соціальний капітал,
Вони не їдуть на фронт, тому що вони дури. Джастін Тімберлейк відреагував на розповідь Брітні Спірс про те, що він наполягав на аборті під час їхніх стосунків. Інсайдер у розмові з Daily Mail розповів, що Тімберлейк був переконаний, що не народжувати дитину – це було їхнє спільне рішення, а не лише його. Джастін не хотів цю тему виносити на загал, а бажав залишити в таємниці. І, до речі, за словами тих самих інсайдерів, Тімберлейк не планує публічно коментувати все те, що Брітні Спірс написала про їхні стосунки у своїй книзі. Адже всі його слова можуть бути використані проти нього. Брітні Спірс та Джастін Тімберлейк зустрічалися з 97-го до 2002-го року. Ну і нещодавно співачка у своїх мемуарах зізналася, що була вагітною від співака. Однак той, за її словами, змусив її зробити аборт. Ну і після оприлюднення цієї новини на Тімберлейка посипався величезний хейт. І подейкує, що з ним відмовляється співпрацювати багато брендів, а його шлюб з акторкою Джесікою Бі взагалі на межі краху. Співак Олександр Кривошапко оголосив про розлучення з другою дружиною, косметологом Марією, з якою прожив у шлюбі рік. Співак зробив це дуже оригінально, просто видалив усі спільні фото з колишньою. І натомість опублікував знімок з одного з ресторанів Мілану, де обіймається з новою подружкою. Обраницею Кривошапки стала білявка на ім'я Христина. Ну і як і чому Сашко опинився в Італії, поки невідомо. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує співак Олег Кензов. І навіть не за те, що він перебуває за кордоном, а він справді там перебуває, а за те, що він, як артист, який позиціонує себе українським артистом, продовжує випускати пісні російською мовою. Нещодавно у Олега вийшов кліп, називається він «Я цілую твої щоки». І у цьому кліпі Олег так красиво плаває на яхті, ну а в Інстаграм фоткається на тлі відомих європейських пам'яток. Ну і в принципі, якщо подивитись на інсту Олега, то вона така яскрава, з подорожами, з новими кліпами, російською мовою. І востаннє Олег спілкувався українською мовою у себе в Інстаграм 28 серпня, коли згадував про свого давнього друга, який зараз служить в ЗСУ. І саме тоді він організував збір. І раніше Олег співав пісню про Валерія Залужного, але одразу питання до Олега. От чому нові пісні російською мовою? Це на яку аудиторію розраховано? Якщо на українську, то треба бути артистом камікадзе, щоб випускати пісню російською. Якщо на російську аудиторію, тоді звання «Чмоня тижня» підтверджується. Бо мені здається, що в такий час вже точно на двох стільцях всидіти неможливо. Але знаєте, що я помітив? Я помітив, що це розуміють лише ті артисти, які живуть і працюють саме в Україні. Бо ті, які за кордоном, і артисти, і відомі люди, вони досі мислять неоднозначно. От, на жаль, у Олега Кінзова закриті коментарі лише можуть писати ті, кому він дозволив це робити. Але я написав артисту в Дірект з пропозицією дати коментар щодо цього, поки відповіді немає. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підпишіться на канал. А минулий випуск і інтерв'ю «Слава Плюс» з Олександрою Зарінською з гурту «Казка». Дивіться ось тут через 3, 2, 1.